Бренд Tank, що належить Great Wall Motor, повідомив про початок поставок у Китаї першим замовникам позашляховика Tank 700 High 4T. Новий потужний позашляховик Tank 700 High 4T виявився популярним у Китаї навіть незважаючи на високу вартість – 3128 замовлень за 72 години. Серійний Tank 700 пропонується в Китаї у 3 версіях – стандартна за $60 тисяч, Extreme Edition дорожча – 66 тисяч та Limited Edition, яка дебютувала в минулому році у лімітованій версії за $99 тисяч. При цьому в плані техніки все одно. Силова установка складається з 3-літрового турбомотора, 2 електромоторів, за рахунок яких реалізується повний привід, і 9-ступеневого автомата. Проте для експортних ринків готують суто бензинову версію. Підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Тож продовжуємо далі. Новий Tank 700 став першим, хто отримав платформу D71, як і у лімітованої версії. Рама збереглася, але задня підвіска у нього багатоважільна. З'явилися пневмобалони та адаптивні амортизатори. Стабілізатори поперечної стійкості, що розмикаються, збільшують хід коліс на відбій на 60 мм. У повнопривідної трансмісії є понижаюча передача. Пневмопідвізка з регульованою системою демпфування та амортизації. Хід підйому пневматичної підвізки становить 120 мм, 70 вгору та 50 вниз, і забезпечує 6 рівнів регулювання жорсткості амортизації. Максимальний дорожній просвіт позашляховика – 282 мм. Через короткі бампери кути в'їзду та з'їзду цієї моделі становлять 38 і 37 градусів відповідно. Максимальна глибина подолання броду – 970 мм. Крім того, новинка оснащена багаторежимною системою підвищеної прохідності, яка підтримує рух у різних режимах, таких як стандартний, економічний, спортивний, сніг, бруд, пісок, каміння та болото, перехід в брід та експертний режим. Як заявляє виробник, він може повністю впоратися з різними умовами бездоріжжя та забезпечити відмінні позашляхові характеристики. Позашляховик отримає повний привід з модернізованою муфтою Borg-Warner, яка збільшує крутний момент на 16% в порівнянні з іншими моделями бренду. Що стосується потужності, Tank 700 є повнопривідним гібридом з установкою High 4T. До її складу увійшли бензиновий 3-літровий V6 Twin Turbo і електродвигун з 9-ступеневою гібридною спеціальною коробкою передач. Потужність всієї системи дорівнює 523 кінських сили і 800 ньютон-метрів крутного моменту. Він здатний розігнатися до першої сотні за 5 секунд, а максимальна швидкість – 190 км на годину. До того ж, гібрид зможе їздити і на електротязі. Також виробник заявив, що середня витрата палива на 100 км дорівнює 10,9 літрів, але з таким двигуном і такою масою, яка лежить в діапазоні від 3110 до 3195 кг, модель не покликана бути економічною. Живить електромотор тягова нікель-кобальт-марганцева батарея ємністю 37,1 кВт-годин від компанії Svolt. Цей виробник акумуляторів є однією з дочірніх структур Great Wall Motor. Трансмісію та електромотор компанія також робить самотужки. Виробник стверджує, що на чистій електриці позашляховик здатний проїхати 100 км за китайським циклом CLTC. Дизайн інтер'єру Tank 700 виглядає добротно та якісно, як і слід очікувати від флагманської моделі Great Wall. Він оснащений центральним екраном мультимедіа на 16,2 дюйми, віртуальною панелю приладів на 12,3 дюйми та проекційним екраном для водія. Центральна консоль та фізичні кнопки виконані з алюмінію. При цьому в нижній частині корпусу центрального тачскріна є низка кнопок. Фізичні клавіші красуються і під дефлекторами обдування, плюс позашляховику дістався маленький круглий настроюваний екран
Це не просто годинник, але й кнопка запуску мотора. Цікаво, що, незважаючи на свої розміри, модель п'ятимісна. Передні сидіння регулюються по 9 рівнях, підтримують функції підігріву та вентиляції. Крім того, передні сидіння оснащені електроприводом поперекової підтримки у 4 напрямках та підтримкою для ніг з електроприводом. У задніх пасажирів є свій блок керування клімат-контролем, а спинка заднього дивана може відкидатися на дуже великий кут 141 градус, щоб забезпечити комфорт пасажирів на задніх сидіннях. У звичайного позашляховика нелімітованої версії 2 комплектації. В базі є 20-дюймові колеса, люк з електроприводом, шкіряна обивка, підігрів керма, обігрів та вентиляція крісел, плюс функція масажу, автопарковник, ним можна керувати зі смартфона, тризонний клімат-контроль, камери кругового огляду, адаптивний круїз, системи автогальмування, утримання у смузі руху та розпізнавання дорожніх знаків. Версія дорожча – це ще пневмопідвізка, адаптивні амортизатори, 2 майданчики для бездротової зарядки та розширений комплекс електронних помічників. Серед опцій – лазерні фари, 22-дюймові колеса та буксирувальний комплект, лебідка та гак. Великий позашляховик може буксирувати у себе причіп масою до 2500 кг. Це найбільша модель бренду Танк на сьогоднішній день, його довжина 5090 мм, ширина 2061 мм, висота 1952 мм, а колісна база дорівнює 3000 мм. У передсерійному вигляді рамний позашляховик Танк 700 дебютував ще у 2021 році. Вважалося, що флагманський позашляховик стане 3-ю моделлю в гамі, приєднавшись до Танк 300 і Танк 500. Однак 700-й пропустив вперед Танк 400. На даний момент 700-й очолює лінійку марки, проте незабаром його посуне ще дорожчий і розкішний Танк 800. Як потужний позашляховик, характеристики Танк 700 High 4T безумовно привертають увагу. Раніше при виборі позашляховиків покупці орієнтувалися на топові бренди, але тепер з'явилися китайські марки, які нічим не поступаються світовим аналогам. Звісно, ціна Танк 700 High 4T висока. Хоча він і дорогий, враховуючи його конфігурацію, ми зачекаємо і подивимося, чи стане він популярним вибором для любителів бездоріжжя.